За купівлю української сільгосптехніки аграрії отримали понад 200 мільйонів гривень компенсації. Про це повідомив міністр економічного розвитку Степан Кубів за даними 2017 року. Каже, що МЕРТ розробило стратегію розвитку промисловості та запровадили окремі заходи підтримки промисловості. І вже 1900 аграріїв отримали компенсацію. Також зазначу, що у бюджеті на цей рік передбачили понад 7 мільярдів гривень на сільське господарство.